Сьогодні ввечері ми пройшлися Кримським бульваром, щоб перевірити виконання роботи з капремонту зовнішнього освітлення. На власні очі ми переконалися, що тут дійсно стало набагато світліше. Ми замінили старі натрієві лампи на більш економні світодіодні. Вперше на бульварі прокладена кабельна каналізація. Все зроблено за сучасними стандартами і нормативами. Навесні ми плануємо виконати підсвічення дерев на Кримському бульварі. Це проєкт переможець громадського бюджету 2021 року. Хочу нагадати, що спочатку 2020 року в рамках проєкту «Вечірня Одеса» ми проводили масштабну інвентаризацію системи зовнішнього освітлення міста. Після чого розпочали установку та заміну старих світильників на сучасні світодіодні. Робота була розпочата саме з Суворівського району. Сьогодні цей мікрорайон практично повністю обладнаний новими економічними світильниками. В наших планах охопити новою системою зовнішнього освітлення всі райони міста, як і магістральні дороги, так і, вперше, приватний сектор.